Поговоримо про скасування для ФОПів, ЄСВ та єдиного податку, скільки можна не платити, що робити зі звітами і обговоримо деякі важливі практичні нюанси. Закон вже діє, тому додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі. Законопроектом 7137-д якраз і прийнято звільнення від сплати єдиного податку та звільнення від сплати ЄСВ. 17 березня 2022 року цей законопроект був оприлюднений в газеті «Голос України» і з цього моменту він починає діяти. Цей законопроект став законом 2120, саме це буде його порядковим номером. Насправді, до публікації цього законопроекту я не хотів коментувати, оскільки не було зрозуміло, який буде фінальний текст, з якого строку звільнять від сплати єдиного податку і з якого строку звільнять від сплати ЄСВ, більше того, наскільки довго дозволять не платити податки. Тепер це все чітко і зрозуміло. Норма закону виглядає так, як ви бачите в принципі в себе на екрані на презентації. Ця норма конкретно стосується єдиного податку і, як ми бачимо, що починаючи з 1 квітня до моменту закінчення воєнного стану ФОПи на першій та другій групі звільняються від сплати єдиного податку, вони можуть робити це тільки добровільно. Якщо бажаєте, можете оплатити єдиний податок, йде в місцевий бюджет і підтримати свою місцеву громаду, якщо не бажаєте, не маєте можливості, можете єдиний податок не платити і за це не буде жодних штрафів. Більше того, його не потрібно буде заплатити і пізніше. Знову ж таки, завжди є певні але, і але станом на зараз полягає в тому, що норми закону прописані таким чином, що єдиний податок можна не платити з 1 квітня по 25 квітня, тому що 25 квітня – це планова дата закінчення воєнного стану. Звичайно, що, на жаль, його можуть і продовжити, але в випадку непродовження воєнного стану, а дай Бог, що так і буде, і ми переможемо до цього часу, в нас залишиться 26, 27, 28, 29 і 30 квітня поточного місяця, а як ми знаємо, навіть якщо хоча б один день в поточному місяці ви були ФОПом на другій групі і не були звільнені від сплати податку, то вам потрібно буде навіть за один день заплатити повну оплату податку, повну оплату єдиного податку. Тому якщо не буде якогось додаткового роз'яснення податківців чи Комітету Верховної Ради, то може таке бути, що навіть формально за квітень перша-друга група все одно заплатить єдиний податок, ну але поживемо, побачимо. Якщо знову ж таки єдиний податок платити не доведеться, то це потрібно буде правильно відобразити в своєму звіті. Зокрема, зараз на екрані ви бачите, як в річному звіті треба буде відображати другий квартал, оскільки квітень місяць – це є перший місяць другого кварталу, відповідно, ми будемо нараховувати за другий квартал тільки єдиний податок за травень та червень, якщо, знову ж таки, воєнний стан скасують. Якщо ми будемо говорити про третю групу, то для них будуть теж певні зміни. Станом на зараз за прибуток в січні, лютому, березні стандартно треба буде відзвітувати в квітні, і вже в квітні треба буде заплатити єдиний податок за ставкою 5%, але до квітня місяця можна подати додаткову заяву і запросити ставку не 5%, а 2%. І на майбутній прибуток, починаючи з квітня місяця, на третій групі можна буде платити 2% єдиного податку, а не 5%, причому це стосується і юридичних осіб, і фізичних осіб-підприємців. Для того, знову ж таки, щоб платити 2%, треба подавати окрему заявку. Автоматично 2% ви платити не зможете. Навіть якщо ви велика юридична особа, є платником ПДВ, маєте мультимільйонний оборот, ви все одно можете подати заявку на третю групу спрощеної системи оподаткування до 1 квітня і платити 2% єдиного податку. Звітний період залишиться так само квартал, але якщо ви будете платити 2%, то платити ці 2% треба буде помісячно. Якщо місяць закінчиться, протягом 15 днів в наступному місяці потрібно буде оплатити єдиний податок 2% за попередній місяць. З ЄСВ насправді справи краще, ніж з єдиним податком. Справа в тому, що тут більш чітко і ствердно дали пільгу по ЄСВ з 1 березня, тобто вже з березня місяця можна не платити ЄСВ, а якщо ви заплатили, воно буде відображатися вам в переплаті. Більше того, можна буде не платити ЄСВ протягом дії всього воєнного стану і 12 місяців після закінчення дії воєнного стану. Не платити ЄСВ зможуть ФОПи будь-якої групи, першої, другої, третьої і четвертої. А також не платити ЄСВ зможуть самозайняті особи, адвокати і нотаріуси. Причому ЄСВ можна не платити незалежно від того, чи є дохід, чи немає доходу. Якщо у вас немає доходу, все одно ЄСВ можна не платити. Якщо у вас є дохід, ЄСВ теж все одно можна не платити. Але зверніть критичну увагу, що якщо ви не платите ЄСВ, по-перше, вам не рахується стаж,
По-друге, ви можете тоді не здавати звіт по ЄСВ. Бо якщо ви здасте звіт по ЄСВ і нарахуєте за ті місяці, в яких ви не заплатили собі ЄСВ, то вам його потрібно буде доплатити. Також проговоримо за працівників. ЄСВ для працівників не скасовано, залишається таке саме, як і було. Підприємства на спрощеній системі оподаткування, якщо їхні працівники мобілізовані, можуть не платити ЄСВ. На загальній системі оподаткування, якщо працівників мобілізовано, підприємства все одно повинні платити ЄСВ. А ПДФО і військовий збір і на спрощеній системі оподаткування, і на загальній системі оподаткування із збереженням середньої заробітної плати підприємства і на спрощеній, і на загальній системі оподаткування повинні платити все одно. На жаль, законопроект 7137 не став суперпроривним, але однозначно це краще, ніж було, і це все одно дасть можливість заощадити кошти на податках і спробувати інвестувати в цих складних умовах в свій бізнес та пробувати розвиватися. Знову ж таки, ми повинні підтримувати економіку, мати економічний фронт і по можливості платити податки для того, щоб держава змогла виконувати свої функції, в першу чергу обороняти нашу державу. Звільнення від єдиного податку насправді вийшло досить формальним, тобто скоріш за все навіть за квітень місяць, якщо військовий стан, дай Бог, закінчиться, бо ми переможемо, все одно потрібно буде заплатити, а от ЄСВ, звичайно, можна довгий час не платити за умови, що вам не потрібно пенсійного стажу. Скоро опублікую ще більш ширше роз'яснення по законопроекту 7137-д, який став законом 2120, тому слідкуйте за оновленнями.